Засідання розпочалося з останнього слова підсудних. Просто прошу вас бути об'єктивними у розбирательстві цього діла, не так, як це зробила Мамаєва, яка закрила на все глаза, непонятно лично мені, за що 2 роки ми знаходимося в СІЗО. Я теж хочу бути більш гуманним, а дійсно справедливо просто к этому всьому, да, відповідати. Я не собираюсь заниматься тем, чего я не делал. За что я сижу 2 года просто. Судді пішли до нарадчої кімнати. За 5 хвилин суддя Олена Фаріонова зачитала вирок. Керуючись статтями 376, 404, 407, 409, 410, 412, 415, 424, 532 КПК України суд постановив. Апеляційні скарги обвинуваченого Дінішка Сидорчук, захисник Київ, Сидорчук та Качана задовольнити частково. Вирок Центрального районного суду міста Миколаєва від 25 липня 2018 року у відношенні Дінішка Сергія Олексійовича та Сидоренка Геннадія Сергійовича скасувати та призначити новий розгляд судді першої інстанції. Запобіжний захід у відношенні Дінішка Сергія Олексійовича та Сидоренка Геннадія Сергійовича тримання під варти залишити той же та продовжити строк тримання під варти на 60 діб до 13 квітня 2019 року. Позивач у справі Сидоренка та Дєнішка Денис Барашковський говорить, такий перебіг подій для нього був очікуваним. З приводу вироку я можу сказати, що це було зрозуміло, що діло розвалювалося з самого початку, коли переходили до судових засідань, кілька улік важливих та документів взагалі зникло. Але вони не вийшли з залу суду завдяки принциповій позиції та тому, що я їх впізнав на 100%. Суд повертається до центрального суду, і я вже буду вимагати і більш жорсткої статті, насправді тій статті, на яку вони напрацювали своїм нападом та змогами мене вбити, та буду вже більш принципово всіх свідків та по ділу, які проходили по справі, щоб всі були допитані. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.